Маленька Маша дуже хотіла вирости. Дуже. А як це зробити, вона не знала. Все перепробувала. І в маминих черевиках ходила. І в бабусиному халаті сиділа. І зачіску, як у тітки Каті, робила. І намисто приміряла. І годинника на руку вдягала. Нічого не виходило. Тільки сміялися з неї та жартували. Одного разу якось Маша захотіла підлогу підмітати. І підмила. Та так добре підмила, що навіть мама здивувалася. «Машенько, та невже ти у нас великою стаєш?» А коли Маша чисто-начисто вимила посуд та сухо-насухо витерла його, тоді не тільки мама, але й батько здивувався. Здивувався і при всіх за столом сказав: «Ми не помітили, як у нас Марія виросла. Не тільки підлогу мити, але і посуд миє». Тепер всі маленьку Машу називають великою. І вона теж відчуває себе дорослою, хоча й ходить у своїх крихітних черевичках і в коротенькій сукні, без зачіски, без намиста і без годинника. Не вони, мабуть, маленьких великими роблять.